Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і нині будемо говорити про питання, які не зовсім традиційні для нашої програми. Будемо говорити сьогодні про ті сім'ї, які мають двоє і більше дітей, і в яких, можливо, виникають якісь непорозуміння, можливо, суперництво, а не зовсім братерська і сестринська любов. Як її, власне, організувати в таких родинах, допомагають для батьків експерти, які є нині в нашій студії. Це є Оля Нагорна, вона є керівницею соціальної ініціативи Української греко-католицької церкви «Хтось не зробить» у місті Хмельницькому, а також є організаторкою курсу «Школа для батьків 2». Так, ми про це далі поговоримо. Також в нас є і доктор суспільних наук в галузі педагогіки, і авторка курсу «Школа для батьків 2». Це Тереза Андрущишина. Вас також вітаю нині в нашій студії. Дуже приємно, що можемо про це все поговорити. Отож, Олю, перш за все, як організаторку курсу «Школа для батьків 2». Звучить так, як якийсь іноземний фільм, так, і вже друга частина виходить. Чому, власне, друга частина з'явилася? Коли була перша, хто брав в ній участь і хто натомість бере вже участь в «Школі для батьків 2»? Вітаю. Ну, насправді вона так виглядає, як своєрідний такий сиквел. Хотілося б думати, що це справді продовження тієї самої теми, тільки розкриваємо інші аспекти. Хоча я думаю, що ми до чогось таки будемо повертатися. Ми сьогодні якраз з Терезою про це говорили, що рівно рік часу, як ми почали цей проект взагалі «Школу для батьків», 31 січня стартувало минулого року, коли ми пояснювали батькам, що можна прийти, навчитися і спробувати покращити свої стосунки з дітьми. Хто нас почув, хто захотів це, тобто кому це відгукнулося в душі, кому це було потрібно на той час, вони до нас прийшли, тобто близько 20 людей закінчило курс минулого разу. Ми мали тоді 10 зустрічей, кожна з них мала свою тему, тобто окремо розглядалося щось, але це все стосувалося виховання дітей. І хочу сказати так, щоб на загал, як то було, знаєте, коли прийшли на першу зустріч, було запитання, що у вас, ну, які у вас проблеми з дітьми, що вам там подобається в дітях, не подобається, які там плюси, мінуси, так, які проблеми ви бачите в дітях, то на закінчення, на 10-му, всі, хто пройшов цей курс, всі сказали, що жодних проблем в їхніх дітей немає, тому що насправді все в нас в голові, в нас, в батьків тут, не в наших дітях. Наші діти просто прекрасні. Але це ми вже так до висновку переходимо. Натомість хотілося б також дізнатися, от пані Терезо, у вас, як у авторки саме цього курсу, чим один від іншого відрізняється, на кого він спрямований, і яким чином самі лекції, самі заняття, можливо, це навіть і не є лекціями, чим вони відрізняються? Так, на початку хочу сказати, що курс побудований на книзі двох авторів Адель Фабер і Елен Майзліш, щоб автори, щоб глядачі могли побачити, як слухати, щоб діти з нами говорили, як говорити, щоб діти нас слухали. Дуже важлива виховна тема. І виявляється, що від спілкування все залежить. Якщо немає доброго спілкування в сім'ї, тоді всі теми для нас стають нерозкритими, маємо дуже багато різних питань і проблем. І саме ця програма, цей курс, який проходить у формі тренінгу, тобто це не є лекції, на яких батьки сидять і слухають, тільки вони також працюють, розглядаючи на кожній зустрічі одну із тем виховних. Так? Наприклад, це такі теми, як правильно хвалити дитину, так? Щоб з неї не виріс егоїст, а щоб це була дитина, яка завдяки тому, що батьки доцінюють її працю, так, її старання, вона ще більше заохочена до того, щоб це виконувати. І має... Це було в першій, власне, частині, так? Це про було те, як перші. Ставитися до однієї дитини, чим одне від іншого відрізняється? От, власне, цим чи чим? Ну, чи перша частина, вона більш була спрямована на батьки і діти, тобто більше праця з батьками, так, як себе правильно віднести в вихованні до дітей, як зрозуміти методи виховання, які ми застосовуємо, наскільки вони дійсно виховують дитину, а наскільки тільки тресують дитину. Тобто, я так озвучую, це були теми такі, як теж як покарання, як заохочення до співпраці, теж як виражати свої емоції, як розуміти дитини емоції, так, чому батьки кричать на своїх дітей. Також дуже важливі теми були про те, як вести діалог з дітьми, як спілкуватися, як слухати своїх дітей, так, і як до них говорити. Натомість друга частина, вона більш зосереджена вже на самих дітях. Тобто батьки будуть задумуватися і задумуються, так, над тим, що відбувається між їхніми дітьми. Тобто багато залежить від ставлення батьків до дітей,
Але теж є якби окрема сфера, це відносини між самими братами і сестрами. І тут теж маємо дуже багато різних питань. І не завжди батьки вміють правильно відповісти на ці питання самі собі. Так? Вони приходять і говорять, чому наші діти сваряться, б'ються, звідки в них ненависть? Адже це ж брат і сестра. Чому вони готові іноді там зробити кривду один другому, постійно заздрять? І є відповіді також і на ці запитання. Так? І що цікаво, що дуже часто діти, от такі неправильні якби реакція між дітьми, їхня поведінка, вона теж залежить дуже багато від того, як батьки ставляться до одної, другої дитини. Ну і от ця частина якби курсу «Школа 2», тому ми її назвали, і запрошуємо на неї вже батьків, які пройшли цей перший курс, тому що вона базується на цьому підході правильному вже до виховання, розуміння методів себе, спілкування вже якийсь рівень у батьків. Тоді якби на базі цього ми входимо глибше от в ці теми. Щодо тих тем, вже школа для батьків 2, вона вже розпочалася, так, успішно, вже набраний курс, але все ж таки, можливо, ще будуть якісь звільнятися місця і потрібно буде долучитися. Які теми ви вже пройшли вже на цьому курсі, так, і чи можна насправді ще долучитися до того, аби от потрапити на цей курс? Ну, оскільки ми тільки розпочали, то долучитися все-таки можна. Хоча я, наприклад, прихильник того, щоб все робити, ну, не те, щоб вчасно, але якось так вже в комплексі. Якщо вже задумали курс, то розпочати його до кінця. Якщо вам не вдається зараз долучитися, можливо, просто зараз ще не час. Зрештою, це не останній наш курс. Ми так дуже сподіваємося, тому що коли робили перший, ми відразу розуміли, що питання не буде цим вичерпано. Тобто неможливо дати 10 лекцій і сказати, все, ми вирішили питання проблеми міста Хмельницького і Хмельницької області в галузі виховання дітей. Абсолютно ні. Ми просто одні питання закрили, але ми народилося набагато більше інших запитань. І це дуже класно, тому що після кожного проведеного тренінгу, після кожної зустрічі є відповіді, але є ще більше запитань. Класно, тому що ми ростемо. А є от взагалі, якщо дивитися з тими, хто... Я так розумію, більшість із тих батьків, які вже були у вас, вони зараз знову ж прийшли для того, аби дослухати. І більше, ніж половина. От, вони відчувають, що насправді дуже сильно змінилася їхня комунікація із дітьми, в першу чергу. Так, вони цього досвідчують, і вони про це говорили вже на кінці минулого курсу, тому що нас, я розумію, що ми цілий рік чекали, але це була також своєрідна підготовка, це впливало і те, що і зайнятість, і час, і крім того, треба підготувати матеріал і зробити так, щоб це було саме те, що їм максимально зараз потрібне. Але запитання звучали дуже часто, то коли у вас там школа для батьків? Тому ми маємо більше половини тих, хто ходив минулого разу, а інші – це не просто, які там випадково прочитали про наш курс. Тобто тут вже спрацювало таке радіо, знаєте, ми, звичайно, виставляємо нашу подію на Фейсбук, з нами можна слідкувати на нашій сторінці, ви нас анонсуєте, все, але люди передають один одному, і це дуже приємно, коли кажуть, що в нас там знайома, там друзі, родичі були на вашому курсі, а до вас ще можна, то, будь ласка. От там. І можна навіть зараз, так? Ми частково, звісно, багато зовсім не зможемо, але якісь точкові такі речі зможемо хоча б більш-менш. Отож, пані Терезо, якщо говорити про такі речі, з якими найперш проблемами зіштовхуються батьки, які мають кількох дітей. І вони, от я вже знаю, що от і пані Оля говорила про те, що як ділити любов, так, їм, для того, аби діти відчували, що їх люблять однаково, або знали, що любити однаково – це добре, і не треба, аби їх любили більше. Дуже важка, напевно, тема, в першу чергу, але все ж таки, як ви пояснюєте, і як батьки навчаються у цьому? Другий клас, як ми говоримо, нашої школи, він має базу, оця книга «Брати і сестри без суперництва», цих же авторів, як допомогти власним дітям жити в злагоді. Ми працюємо, батьки також працюють з цими книгами, вони їх отримують на початку курсу, тобто є робота з батьками під час тренінгу, коли ми теж відтворюємо багато ситуацій з дому, коли вони входять в роль іноді дитини, їх реакції, що тоді дитина відчуває, чому вона саме так реагує. І потім батьки мають завдання протягом тижня
оці методи, які ми пізнали, застосувати вдома. І коли ми зустрічаємось через тиждень, вони всі діляться, що нам вдалося, що не вдалося. І це теж є дуже такий ефективний спосіб і метод допомоги батькам, тому що вчаться теж один від одного. Так? І хтось скаже, отже, шкода, що все-таки я не спробував цей тиждень, не мав часу для своїх дітей. Але я скажу з досвіду, це теж не перша школа, яку я веду, що в більшості батьків дуже задоволені, тому що бачать ефекти, бачать зміни, вони стають спокійніші, вони теж мають кращі відносини з дітьми, спілкування. Мало того, я завжди заохочую, щоб такий курс проходили разом, подружжя. І що виявляється, що налагоджуються стосунки також в подружжі між ними. І це теж такий дуже гарний наслідок плід цієї школи. Якщо тут прозвучало питання про відносини батьків до дітей, як поділити цю любов, так? Це дуже часте питання, і діти дуже часто звертаються до батьків і кажуть: «Мам, скажи, ти мене краще любиш, ніж там братика чи сестричку, чи тата?» Да? І дуже часто батьки пояснюють: «Так, ну дивіться, як маєш 5 пальчиків, ну кожен пальчик важливий в моїй руці, я вас всіх так само люблю». І питання дуже часто ще раз і ще раз повторюються. Отож, виявляється, що діти не задовільняються такою відповіддю, що ми вас любимо однаково, бо ви всі наші діти. Кожна дитина, так як і кожна людина, хоче знати, що її люблять по-особливому. Тому дуже важливо, щоб батьки це розуміли. І дозволили, дали таку можливість своїм дітям відчути, що кожна дитина є особливою. Немає іншої Маринки, немає іншого Сашка. Тому я люблю тебе так, як єдиного Сашка в світі. І люблю твою посмішку, чи там якісь твої риси. Тобто щось озвучити, да? Щоб дитина це почула і зрозуміла, що... Вона не пальчик, а вона особистість, так. Унікальна. Так. Так, особливо. І я не такий, як брат і сестра. Так? Тобто дитина потребує оцьої індивідуальної, особистої любові. І коли якби оця потреба є заспокоєна, тоді пропадає в дітей потреба ривалізувати, да? за якось все-таки завоювати цю любов, щоб все-таки якось почути, що мене краще люблять. Ну, принаймні, більше хвалять, чи там ще щось. Ну, і такі, можемо сказати, помилки, які роблять батьки з любові до дітей, і, здається, вони ж хочуть їх виховати, щоб вони краще любили один одного, але якби неправильно відносячись до дітей, вони їх спонукають до суперництва, да, до того, що вони ривалізують один між одним, що хочуть чогось добитися, щоб показати, от він гірший, ну, хоча б раз мене похвалять. А не про те йдеться, да? Йдеться про те, щоб навчити цих дітей разом жити, дружити, да? Щоб кожен побачив, що кожен з них інший, кожен має свої якісь цінності, якісь таланти, і батьки це цінують, розвивають. Тобто не йдеться про те, щоб всі були однакові. Да? Бо такого бути не може. Не Натомість, може. От, як ми і кажемо, не може бути всіх однакових, якщо це не близнюки, то так само не може бути однакових по віку. Так? Так, навіть близнюків немає однакових, так, бо я з близнят. Все ж таки, коли... Бачите, що і так. Є хтось старший, якщо це, наприклад, на років 5 може бути старший, то тоді ця дитина може виконувати функцію і помічника, або того, на кого можуть залишити молодшу дитину, або навпаки, якоюсь закинутою себе може почувати. Чи працюєте з таким, от як пояснюєте, і батькам так само, які обов'язки чи які права мають бути в старшої дитини щодо меншої і навпаки меншої щодо старшого? Олі, прошу вас спочатку. Насамперед, щоб батьки не забували про те, що дитина все-таки їхня і відповідальність за дитину лежить на них. Скільки би там не було такого бажання чи як такої спокуси віддати, є старша дитина, то вона догледить, їй потрібно там, ну я не знаю, аргументувати можна багато чим. Там все дуже добре, потрібно виховувати в дитині відповідальність, але не забувати, що вона також дитина не має права бути тою дитиною, дати їй місце і простір для того. Тут, можливо, Тереза краще розкаже, тому що вона все-таки це розповідає. Але зі свого боку можу тільки це сказати, що ну, не перекладайте свої обов'язки на інших. Чи це дитина, чи це бабуся, будь-хто б це не був. Тому та? Що бабуся, мені дуже подобається та фраза, що дідусі і бабусі обов'язково мають приймати участь у вихованні дітей, але в якості тих осіб, які тільки люблять. На цьому їхнє виховання закінчується. А в нас часто переходиться якусь іншу межу. Тобто вони ні зауважень не роблять, вони не мають права покарати, нічого, вони можуть тільки, ну, то в них є єдине право любити цю дитину, все. А
Ви можете доповнити, так? Так, звичайно, тому що тут неможливо, якби всі аспекти якось задіти, але скажу, що часом батьки роблять теж таку помилку, що коли народжуються молодші діти, вони забувають про цей емоційний зв'язок і контакт, спілкування з цими старшими дітьми. Це трохи так натуральна реакція батьків, але ці діти також потребують, і вони дуже часто так ростуть з такою заздрістю, що тут з'явився мій конкурент, так? І тут теж багато на цьому, якби, полі з'являється такої заздрості і поганих відносин, навіть нездорових, я б сказала, відносин. Тому теж треба дбати про ці відносини з старшими дітьми, особисті відносини, щоб знайти ту хвилинку часу, порозмовляти, зацікавитись життям цієї старшої дитини, а не тільки, бо він маленький, то все, весь час треба присвятити цій молодшій дитині. Звичайно, вона більше потребує такого часу, що присутність потрібна батьків, але не означає, що ця старша дитина, вона не потребує розмови, не потребує теж якоїсь ласки, так, якихось таких чуттєвих теж виразів любові. Тому як щодо, от як би ми не хотіли, але все ж таки і стосунки і дітей, і з батьками, і дітей і з дітьми можуть теж переходити в сферу матеріального, так? Не тільки любов'ю, як любов'ю, але ще якимись, хтось може хотіти якийсь айфон, а хтось може взагалі нічого не хотіти, але комусь купують, комусь не купують. Як правильно із цим батькам також поводитися? Як правильно розділяти ще й матеріальні блага, пані Тереза? Я вважаю, що до цього треба відноситися згідно потреби. І взагалі зараз є такий напрямок, така тенденція серед батьків, що батьки дуже сильно акцентуються на тому, щоб виконувати всі забаганки дітей, не задумуючись, що ці забаганки часто нищать їхніх же дітей. І тому перше, то батьки повинні подумати завжди, чи це дійсно є потреба, яку треба заспокоїти дитині, тобто це щось необхідне для її розвитку, для життя, для функціонування, чи це є якась забаганка. Так? І якщо, скажімо, там учень 8 класу, йому потрібний комп'ютер, так, то це зрозуміло, чи там в 5 класі вже потрібний комп'ютер. Ну, якщо це дитина, яка має 6 років, питання, чи їй потрібний планшет, чи там 4 роки, чи дійсно їй потрібний планшет, для чого потрібний їй цей планшет. Так? Дуже важливо, щоб дітям давати по потребі, не порівно, а вчити їх такого підходу, що ось ти зараз цього потребуєш, і ми наскільки можемо, настільки цю потребу заспокоюємо, як можемо. І якщо батьки це пояснюють, чому також вони не в змозі, наприклад, йому купити того, що мають зараз інші, розмовляють з дитиною, і теж є оцей такий емоційний контакт, ця повага до дитини, любов, тоді дітям легше прийняти те, що в них чогось немає. Це якби не принижує їхню гідність. Тому що часто дитина хоче мати щось, щоб бути перед кимось кимось. Так? Але якщо дитина має добре сформульовану вдома оце почуття, що я якимсь незалежно від того, що в мене є, тоді для неї не є такою проблемою, що вона не має айфона, тоді, коли в нього за партою хтось сидить і має айфон. Ще от щодо гідності, просто хотілося б, наскільки це впливає також, як, от я не знаю, як зараз у дітей, але в раніше, так би мовити, в мій час, коли грошей багатьом сім'ям бракувало, була така традиція доношувати речі, так? От молодші доношували речі старших. Чи є зараз щось таке з цим проблема? І от як ставитися до цього? Чи добре це, чи погано? Ну, мені здається, що це залежить справді від того, як в сім'ї на це дивляться. Тому що дуже часто оцей момент, що купити щось нове і краще, і більше, то це насправді не в дитини потреба, а це в батьків комплекси. Ще з того часу, коли у всіх було, ну, практично у всіх було недостаток чого. Тому якщо я знаю, що мені в дитинстві дуже хотілося, там, ну, наприклад, нову ляльку, то це апріорі означає, що моїй доньці 100% потрібна така лялька. Донька і знати не знала, наприклад, про це. Але мама їй таким чином переконала, пояснила, що їй це треба. Тобто батьки за рахунок дітей заспокоюють якісь свої, ну, закривають те, що вони не отримали в дитинстві. Або так само сьогодні всі скрізь поспішають. Ну, такий час, такий світ, так, що дуже мало часу на те, що справді потрібно. Чи його насправді мало, чи ми просто не можемо його знайти, це вже інше питання. Але факт залишається фактом, що ми постійно кудись поспішаємо. І новий айфон – це чудовий спосіб відкупитися.
Дитина хоче мами, дитина хоче тата, дитина хоче живого спілкування. Ну то окей, на тобі айфон, круто, круто. Зато ти тепер в школі будеш мати спілкування, бо всі будуть біля тебе сидіти, казати вау, дай погратися. Тобто, або можна зробити відеодзвінок, якщо що, так, і вже знайти собі. Тобто, а якщо такий момент щодо от цього доношування, тих самих, можливо, телефонів, от старшого вже не знаю, можливо, стало більше років. Ну тоді давай віддамо молодшому, а ти будеш собі далі, пані Тереза. Ну, я скажу свого досвіду, я з сім'ї, де нас шестеро було дітей, і в нас це було нормальним чимось, що ми могли носити речі одні одних, чи там, власне, телефоном я там вже мала кращий, то віддала сестричці, вона там собі користувалася цим телефоном. Тобто в моїй сім'ї це не була якась проблема. Я вважаю, що це не є щось погане. Звичайно, що не можна якби тільки таким методом, що все дитина завжди все доношує. Так, щоб вона теж мала якісь моменти, коли це тільки на неї звертають увагу, тільки для неї щось дарують. Але теж взяти щось від там старшого, чи від тітки, чи від когось, хто нам дає якісь речі, які самі по собі добрі, так, не зношені, то це нічого поганого немає в тому, що ми їх носимо. Це, знаєте, це дуже важливий підхід, який ми от виховуємо у дітей підхід до речей. Навіщо нам речі? Чи для того, щоб ми їх використали і вони нам служили, чи просто для того, щоб там перед кимсь показатися, да, щоб здобути якийсь там авторитет. Це дуже важливий якби, оцей підхід в вихованні дітей. Так, хто кому служить? Ми речам чи речі нам? Такий варіант. Ну і плюс справді, щоб дитина з дитинства розуміла, що таке право власності, то вона для цього мусить мати щось тільки своє, на яке право має лише вона. І цю річ взяти можуть навіть батьки лише з дозволу дитини. Ну, відповідно до віку, це має бути якось в межах розумного. Ми розуміємо, що не даруємо маленькій дитині щось таке, що в нас потім серце буде боліти, що це знищено, а такі гроші витрачені. Тобто, ну, тут вже на батьківську адекватність. Але це має бути лише її і тільки її. І якщо це річ старшої дитини, то молодшій дитині до цього зась, тому що це особисті речі, так? Так, оце твоя, а це твоя власність. Тоді можна вже вчити ділитися, але для того, щоб вчити ділитися, вона має розуміти, що в неї є щось таке, що в неї не заберуть. Тільки тоді, якщо маєш щось особисте, ти можеш навчитися. А чим ти цього будеш ділитися, якщо в тебе нічого немає? Зрозуміло. Ще теж таке питання, це вже більше, напевно, ну в містах теж може бути актуальним, але більше, напевно, десь в сільській місцевості, коли крім якихось балак, треба розділяти і обов'язки, і роботу. Попри і законодавство, і незаконодавство, але все ж таки батьки дуже часто долучають своїх дітей до допомоги. Як часом посильною, часом не посильною, але це вже не нам вирішувати поки що так, бо це така справа. Яким чином цей розподіл робити? Для того, щоб тут знову ж таки порівно, не порівно, посильно, не посильно, чи варто залучати? І яким чином от змусити їх працювати в команді? Бо це ж теж важливо. Я розпочну, то вже Тереза далі продовжить, тому що є така думка, що дитина має мати стільки обов'язків, по рахунку маю на увазі, там, 1, 2, 3, скільки їй років. Тому що насправді привчити дитину, яка до 16 років сиділа на дивані, потім згадати, що то ти знаєш, та в тебе є обов'язок зробити перше, друге, третє, ось це і ось це, дуже складно і, мабуть, нереально. Тому вже навіть маленька дитина, яка щойно навчилася ходити, вона може свою шкарпетку чи свою якусь ковтинку віднести звідти і сюди. Для неї це гра, але в них основна діяльність – це ігрова діяльність, тому цим треба скористатися. І от, власне, створити з цього команду, так, яка буде працювати і буде виконувати якісь певні свої обов'язки. Пані Терезо, продовжіть, будь ласка, цю думку. Так. Знаєте, дуже приємно працювати дітям тоді, коли добра атмосфера, да? Коли всі радісні. Я це пам'ятаю з дитинства, багато працювали, але це завжди було з радістю. Тобто я не пам'ятаю, щоб я якось дуже там якось страдала, навіть якщо це якась була важка робота, що мені там дуже було важко. Але я любила, тому що це була команда. Це дуже багато залежить від батьків. Дуже важливо, щоб вміти правильно розділити обов'язки дітей. Да? Дуже гарно, коли
ми можемо скласти якийсь графік роботи, так? Що діти точно знають, коли що мають робити, що треба виконати. Бо іноді батькам здається, що діти повинні це пам'ятати і знати. Вони просто забувають. У них забави чи там школа, якісь своє життя, так? І вони багато забувають обов'язків, які повинні виконати. І вони не вміють собі оцього уявити, якби, як, що, коли я маю виконати. Ми вчимо батьків складати такий свого роду графіки, так, дня, щоб можна було запланувати, що в цьому часі там виносимо сміття чи прибираємо в хаті. От субота – це день, коли прибираємо в хаті там з такої-то по такої години. Чи там виконуємо таку-таку роботу. Це особливо важливо, коли ще малі діти, щоб їх навчити оцій цієї систематичності. Бо пізніше для них це стає звичкою, що таке життя, треба робити, це нормально. Да? Натомість, якщо дітей не привчати до роботи, їм тоді це дуже важко вдається. А те, що дитина каже, я не хочу, не буду, це нормальна її реакція. Треба її заохотити, да? Показати, які є плюси будуть з цього, що ти виконаєш цю роботу. Тобто не те, що ти отримаєш якусь нагороду, тільки буде щось зроблено, буде приємно мені, там, другому, третьому. Так? Тобто, якби позитивно показати дитині, який буде наслідок цієї роботи. Да? І теж привчати дитину до того, що, ну, щоб нормально жити і розвиватися, нам треба працювати, ми люди, так? Ми не тварини, які собі там десь живуть, бігають. І коли ми розмовляємо на цю тему з дітьми, коли вміємо їх до цього заохотити, їм набагато легше є відповідати нам і співпрацювати з нами. Просто питання в тому, що іноді є варіант, що роздають обов'язки тоді, коли там мама чи тато не в гуморі. От тоді день роздачі обов'язків, і тоді в дитини обов'язків там 100-500, так? А коли всі в хорошому настрої, тоді, ну добре, можеш це не робити, можеш це не робити. Ну, для дитини насправді потрібні рамки. Я просто сьогодні не взяла, ми маємо на нашому курсі такі блокнотики спеціально для учасників, і там так між сторінок заховані кілька цитат стосовно виховання. І там є така золота думка, вона мені дуже сподобалася, тому її в той блокнотик включила. Про те, що дитина дуже добре реагує на рамки, більше того, в неї потрібні. Тому що якщо ти будеш літати з закритими очима, ти розіб'єшся. І я так розумію, що багато ще порад є і не тільки в блокнотиках, так, але, на жаль, в нас лише 20 хвилин, а тут, напевно, скільки не працюй, то може часу все рівно забракнути. То вам дуже дякую за те, що завітали. Зараз поставимо крапку, але ну, в вашому курсі то лише кома і можна продовжувати. Якщо хтось захоче, то може, якщо не на цей курс ще потрапити, то на наступні. Так? Нагадаю, що мали змогу нині говорити разом із Ольгою Нагорною, вона керівницею соціальної ініціативи Української греко-католицької церкви «Хтось не зробить» і також організаторкою курсу «Школа для батьків 2». І спілкувалися також із її колегою, із Терезою Андрущишиною. Вона є доктором суспільних наук в галузі педагогіки і авторкою курсу «Школа для батьків 2». Вам дуже дякую, що завітали нині до нашої студії. Дякую. Вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із «Моментом істини». Ми ж побачимося і на все добре.